Всім привіт! У нас новий день, і я валяюся на мішку. Ви знаєте, купила дуже довольна, покупляла, хтось питає, на Розетці. Якась була акція за 900 чимось гривень. Здоровий-здоровий, ще чехол знімається, можна прати. Ну, але я, якщо чесно, дуже рідко сиджу на ньому, нема коли. Нема коли, а маленький з розгону і пригає на нього, йому подобається, сміється. Крісло це купляла дуже давно, і головне, щоб якщо у вас діти, дивіться, щоб вони ці кульки не подоставали. Дивіться, слідкуйте, не залишайте наодинці, тобто, щоб, бо це дуже небезпечно і дуже важливо. Подарувала гітарку, дуже подобається йому, ходить з нею скрізь, носиться з нею. Дуже рада. Трошки підросте, то, я думаю, навчимо грати. Я так і не навчилась, дівчата. Я пробувала, не моє це. Ще з'явилась така ось нова іграшка, візочок. Мені дуже подобається Владиславу десь на пару хвилин, але він повертається. Ну, іноді грається, іноді ні. Складаю ось такі м'ячики сюди. Ну, а так класно їздить. Класна штука. Мені б таке в дитинстві. І ще з новин я поприбирала тут, як бачите, це за декілька хвилин знову все розкидано. Я вже чесно, ну, розумієте, да, кожна мама, напевно, прибирає постійно. Я прибираю при ньому, привчаю його прибирати. Ми граємо, наче як в гру таку, що складаємо все на місце. Понаповнюю ці кубики. І знову, іграшки, ви скажете, багато. Але не багато. Насправді їх не дуже багато. Це просто деталі один до одного. Тут, ну, таке. Вони всі на різний мотив. Ці іграшки книжки носить у ліжечко. В ліжечко він не спить, якщо що. Він спить досі під маминою цицею. До 18 років буде спати, поки не знайде собі нову цицю. Так що ось такі справи. Маленький спить. Я зараз займаюся магазином. Тільки що знімала в інстаграм розпаковка. Тіктоки знімаю. Ці тіктоки треба щось придумати. Ось знімаю. Значить, отримала я багато чого цікавого. Такі шкарпетки є високі. Не могла знайти. Собі зараз зразу залишаю. Біленькі, щоб із-під чобітка виглядали. Потім ось такі ковтинки, дивіться, приїхали. Це Туреччина. Дуже гарні. Такі дирочки. Цікаві. Ажурна ковтинка така. Молочний, чорний є. До речі, приїхав ось такий светр. Молочний, синій, чорний з горловиною. Це подовжений светр. Якість він такий щільний, якість класна. Це, знаєте, перший раз у цього постачальника замовляю, мені сподобалось, тому буду продовжувати. Навіть наш український пошив. Я вам скажу, що от замовила на пробу боді, бо собі дуже хотіла. Ну, так, щоб ви розуміли, я замовляю те, що мені дуже подобається, і щоб я сама носила, щось залишаю собі. Тобто, по моєму смаку. Дуже хотіла боді. Ось такий бодік. Я не очікувала те, що він на флісі, на такому начосі. Дивіться, який начос. Я не очікувала, але вони будуть тепленькі. Це радує. І ще вчора розпакувала я костюми. Боже, стільки всього треба тепер знімати, фотографувати. І дівчатка, друзі, ніколи вас так сильно ні про що не просила. Дуже потрібно просто кров з носа, потрібна підписка на мій TikTok, щоб я TikTok магазину, щоб я могла виходити в прямий ефір, щоб я могла продавати там речі. Як всі це роблять, я просто не встигаю. Або я просто психану і свою сторінку TikTok, там де 17-18 тисяч чоловік, я просто переведу на магазин. І все. А я б не хотіла втрачати свою сторінку. Може, щось там зніму цікавеньке туди теж, чисто життєво. Тому дуже потрібно, хто користується TikTok-ом, ваша підписка. Тим паче, я зараз там опублікувала конкурс від мене. Дарую футболку «Моє місто». Дуже гарна футболочка, патріотична. Безкоштовно за підписку. І, ну, за коментар буде просто... Генератор якесь число обере, я порахую коментарі і буде переможець.
Але в мене велике бажання не один, щоб переможець був. А я така, добра, хочу ще щось подарувати. Ну, тобто, будемо, хай буде це сюрприз в тіктоці, а вам зразу кажу, що, можливо, буде не один переможець. Тому так, дуже прошу вас підписатися на мій тікток. Залишаю посилання в коментарях і під відео. Дякую. Ще приїхали ласини на хутрі, які підійдуть на есочку. Дівчата на хутрі теплому, дуже популярна моделька. Ой, скрізь вони продаються, але я замовила, це вже яка у мене пачка, п'ята, напевно. Партія, ціла упаковка, п'ята. Дівчата розбирають, дуже подобається. Вони щільні, вони не просвічують, вони тягнуться, вони ще як коригуючі, тому що резиночка така щільна, вона добре тримається на животику. Ось, сама хожу, сама дуже довольна. Буду замовляти, напевно, ще, бо морози тільки йдуть, приближаються. Підподовжені светри, те, що треба. В чобіток заправили, якийсь сапог одягнули, і просто буде ідеально. Ось такі справи. Так, я продовжую, потім повернусь до вас. Можете гуляти на майданчик. На дворі якось так і холодно, і дуже приємно, я вам скажу. Владислав, хочеш, щоб мама погайдала? Обережно. О, зараз, а що робить? Буду зараз гайдати. Одягла, наче тепло його. Обережно? Ні. Ні. Ні-ні. Ні-ні. Синочок, бум може бути. Ні-ні. Бум може бути. Це так випрашує, бачите? Випрашує так. Ой, виритулька. Якась така спокійна погода, дуже подобається сьогодні. Вчора не так подобалось, сьогодні прям аж душа радіє, співає. Зараз прийду і буду працювати далі. Я дівчинці зібрала посилку, що відправлю, треба збігати вечором на нову пошту. Там ще чекаю одну відповідь. Але спочатку Владислава треба буде покормити. Супчик у нього є. Ще щось таке на гарнірчик просто. Накладила в тарілочку. Може сама поїм щось. Бо я за цілий день тільки один бутрик з'їла. Ось такі справи. Так і худно. Питаєте, як я худно. Ну їм нічого. Малого на руках таскаю. І все. Хотіла вам показати мій самий улюблений салат осінній. Капуста, морква, залишаю тут, напишу вам, що сюди входить. Капусту накрошила, моркву натерла по смаку. Цибулю не додаю, мені не дуже подобається з цибулею. Цукор, сіль, уксус теж по смаку. Все перечвакала, пережмакала, добре, так знаєте, щоб вона упісялась, ця капуста. А потім поливаю домашньою олійкою. І все, ось така смакота до картоплі. Зараз, так як ми і худнемо на дієті, ось, і такий як економ-варіант, дуже класний салатик. Дівчатка, пише мені дівчинка одна якась, незнайома, наче, чи знайома, в інстаграмі. Каже, Каріна, а Дарсенваль, при, ну, коли волоси хочеш відростити, допомагає? Я така, типа, да, ну реально ж допомагає, коли курс там проходиш. І потім пишу, і ви знаєте, взагалі, що ви зробили? Ви мені нагадали, що у мене є Дарсенваль. Я про нього забула зовсім. Він якось мені, ну, не треба був до вагітності. Я їм, коли я його тільки отримала, я їм користувалась, потім забила, бо не треба було з волоссям все нормально. А зараз у мене волосся так випадає, дуже сильно випадає. І я оце з допомогою дівчинки задала, що у мене є в шафі стоїть Дарсенваль. Одна процедура в салоні коштує десь 500 гривень, може дорожче, а тут безкоштовно, бери, роби. То я зараз ось такий гребенець є, буду робити курсом, дуже такі приємні відчуття покалування, ось, щоб трошки шкіру голови, щоб вона в норму прийшла, бо волосся дуже сильно випадає в мене. Так що такі справи. Мені подобається. Відгуки класні на, ну, курс, коли проходиш Дарсенваля. Дуже класні відгуки. Почитайте в інтернеті. Купити можна де завгодно, продається він. Просто водите, і там уже випадає вам реклама, де хто що продає.
Дивіться, як гарно привезли столик. Стільчик вже перевернутий, звісно. Ось такий столик, це набір купляли до бабусі на кухню, щоб себе кормити. Ну так, наче нормально. Сам столик, він стоїть дуже добре, не падає, як стільчик. Він за ним більше стоїть, ніж сидить, і якраз за ним краще грається в конструктор. Їсть виноград, дещо готуємо, а він так, до речі, завжди стоїть на кухні, коли я тут. Я буду їсти мівіну, така вечеря в мене буде, мівінка з грибами, дівчата. Треба іноді зарази поїсти. Я сьогодні все ж таки вирішила вийти в прямий ефір в тіктоці, подивлюсь, як буде, для нової аудиторії, для дівчат, які щось шукають. Одяг, магазин, просто магазин, як багато хто знімає. Я, як завжди, я ось кумі розповідала, це як з біткоїном. Коли запізнилися і починає жалкувати. Так і з цим. Всі виходять, вже знімають давно, гроші заробляють, а я якось тягну. Треба починати. Дівчата просять, щоб я показувала, що даю малому. Ось у нього такий перекус буде перед вечірньою кашею. Це в нас зараз 6 година майже вечора. Картопля, це запікала в аерогрілі, все морква, міні оця морква малютка. Капуста цвітна і хліб. Хліб полила оливковою олією. Це він таке гризе, любить. Як снеки, знаєте, дуже смачненько вийшло. Не солила нічого, не перчила, просто запікла, воно смачне само по собі. А м'ясо він їв на обід, я робила йому суп і суп ребра. Ребра зварила, дуже багато ребер, потім почистила від кісточки, дуже дрібно порізала і рахуйте, що це просто такий м'ясний суп у нього получився, там дуже багато м'яса, одне м'ясо, можна сказати, і гречка. Гречка, перчик білозірка, морква, цибульки трошки, лавровий листочок, перчик я ще трошки додала, такий чорний перчик, просто. Ось сіль, звичайно, небагато солю, і такий суп у нього вийшов. Тому ну, на обід він їсть супи у мене. А перекуси – це вже таке щось, картопля, може бути, банан тільки що з'їв, не знаю, як це, він буде це їсти, бо перекусив бананом і виноград почав їсти. Виноград він якось не їв, його викидував, грався ним. А це бабуся привезла виноград, кишмиш такий прямо аж солодкий-солодкий, і він його почав їсти, я його так ріжу з зірочкою, щоб він не подавився, і йому дуже подобається. Тому виноград, напевно, в цьому році він буде нормально їсти. Ну, багато не можна, бо від винограда, до речі, пучить. А мандарини він щось перестав їсти, коли був зовсім маленький, я йому давала мандарини, апельсини, він добре їв. А це він просто чавить їх пальчиком, надягає на пальчик, отак от і ходить. І буває, кидає. В цьому, друзі, буду закінчувати. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до нових відео. Пока.